Школяр, який став для українських військових талісманом. Семирічний Артем із Широківської громади вже шостий місяць чи не щодня вітає військових на своєму імпровізованому блокпосту. Після онлайн-уроків він біжить на дорогу, зустрічає і проводжає захисників міцними обіймами та патріотичними піснями. Так надихає воїнів на перемогу. Про маленького патріота – наш наступний сюжет. Готовий мочити русню, да? Так точно, це вже ти прав. Готові з України виганяти, да? На Херсон. Назад їх на Ростов. Ми їм покажемо, хто тут хазяїн. Можеш не переживати, не беспокоїтися. Бомблять не будуть, да, бомбити. Будемо ми гнати до Сибірі. Наче з давніми друзями. Так, семирічний Артем спілкується з військовими. І хоч особисто з ними не знайомий, та бійці діляться. Дитина – нагадування, заради кого воюють. Радують, що діти привітують. Морально легше, тому що вдома у самих такі діти пооставалися. І наші діти вдома сидять. Талісманчики, обереги плетуть, мотанки, що теж допомагають. У малого вже й позивний є – талісман. Так охрестили хлопця військові. Другокласник ще у квітні обладнав блокпост. Кожну військову машину, яка проїжджає повз, зустрічає з синьо-жовтим стягом. Бійці на знак подяки пригощають солодощами, а подекуди й дарують власну амунісію. Екіпірувався Артем подарунками військових. Хлопцю вояки знайшли берці 36-го розміру. Мені це військовий дарить. Це подарунки? Да. І годинник в тебе крутий. І це мені теж солдат зняв і зі своєї іменно руки. Колекціонує Артем і шеврони. Такий в тебе є? Нема. Давай подаримо. Буде, є де прицепити? Прийнятий до нашої команди. Не оминули талісмани і військові з позивним «Вадос» та «Тенор». Бійці родом з Херсонщини, яку нині і звільняють. Ми розуміємо, що такі діти, як він, зможуть стати на захист нашої України, потім, якщо ще будуть якісь до нас претензії. Ну, будемо старатися, щоб наші діти не бачили цього. Дуже сумно від того, що наші діти це бачать і розуміють вже в такому малому, як вам сказати, возрасті. І вони розуміють всю суть ситуації. Та на світ не розкисуєш, ось Льоша на очах, не розкисав, все буде добре, все буде Україна. Зі слізьми Тенор розповідає, вдома на нього чекають власні діти. Воює заради того, аби їхній сон був спокійний. Діти – це наше життя, в мене теж є діти, в мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, то це просто, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали. Як справжній козак, семирічний Артем має і власний репертуар. Аби підбадьорити військових, вивчив декілька українських пісень. Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулася, враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заривів встав. На блокпосту маленький патріот чергує щодня. Якщо я тут стою, то з військовими буде все в порядку. У вільний від чергування час Артем збирає кошти. Усі донати на допомогу ЗСУ. Вже почали його вгадувати, да, почали люди йому передавати гроші. І ми перший раз зібрали 1000, це ж на павербанки. Потім у нас було, ми здавали 1000, 2000 конкретній людині. Ми так не передаємо, а конкретно конкретну потребу. Потім ми здавали два рази на військовим джип, а вони купляли. Да, потім ми, це ж ми, все інтернет. Бабушка, що там далі? Ми далі будемо збирати. Та найголовніше, маленький Артем дочекався свого друга, військовослужбовця з позивним Мартин. Той отримав поранення та зник з радарів. Декілька місяців тиші, та Артем не полишав надії побачити товариша. На цих кадрах Артем ще не знає, що Мартин вже знайшовся. Артемка, это Мартин. Передаю тебе привет. У меня все хорошо. Дяди в Киеве хорошие. В строй поставят быстро. Поэтому только приеду в город, я сразу тебя найду. А так не переживай. Мартин жив и все будет добре. От Карпат до Сахалина будет вільна Украина. Мы своих не бросаем. Так что еще не один раз тебя покатаю. Слава Украине! Героям слава! Да, це він!
Семирічний хлопчик сподівається, побачить Мартина наживо вже скоро. Тому щодня крокує на блокпост, визирає автівку в пошуках знайомого обличчя. Анастасія Вільхова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».